Привіт усім! Привіт усім! З вами школа і садочок на карантині. Що ми робимо? Ліпимо маленьке циплятко веселе таке, так? Да? Угу. Півника ми вже ліпили. Ага. Так. Ілона, давай приклею травичку. А ти? Швиденько. А? Не самосвітніше. Так, я тобі допомагаю. Оп. Так, ми нарізали квіточки ось такі, ось таким дироколом. Все, давай клей, бо то сохне. Так. Потім ніжки клеїмо для циплятка. А я тобі наріжу ці квіточки. Так, молодець, не розмазуй дуже. Одна. Скільки там ніжок? А ну порахуй. Дві. Дві, давай ближче до камери, бо ніхто не бачить, як ти працюєш. Сначала кап-кап. Кап-кап. Кап-кап і розмазуєш. Так, молодець. Умніця. Молодець, старанна. Так. Так, тепер нашому чіплятку треба ще тіло кругленьке. А крилишко? А, він такий маленький, в нього не видно крилишки. Так, тримай перед камерою, щоб всі бачили. Так. Мене пістріше. Та, звісно, ти шикована. Все, переворачуємо. Так. І в нас ще... Так, а грибінець є? Не є. Як не є? Ось грибінець. Як ми циплятку виклеїмо? Так, вертикально. Оченятка. Я сама оченятка. Ну, давай, одно я, одно ти. Головне, щоб симетрично, однаково, щоб були. Так. Клювик. Оп. Ой, у мене вже не клеїться. Ну, давай, я приклею на клей. Оп. Ой, звичайно всі. Скаче оченятко, як циплятко. Я все. Та скільки? Три ока. Три ока буває? Не буває. Давай, приклей сюди на місто. Ой. На місто, потім діткам у садочок, щоб залишилось. Що далі клеїмо? Квіточки? Так? Так. Давай, клей квіточки. Такі веселі. Я квіточки сипаю. Хочеш сим намалювати? Угу. Ну, давай я туди спочатку їх приклею, а ти їх там красиво оздоблюй. Угу. Угу. Я їх все крашу. Так. Ох, як ти красиш. Яка то буде краса. Яка то буде краса. Доста, доста, бо ти лиши ще там, щоб і діткам хватило. Діткам не можеш. Чого не можеш? Бо вони як спляхнуть. Долі, знаєш, як так спляхнуть? Ой, зайчик нас скаче під нами там, камерою. Ось, зараз вилиці як на нього. Давай, приклею ще ці. Люди. Ілонко, ти вже втомилася. Е? Давай клей ще ці квіточки. Метелики веселі літають, так? Ой, треба їм солючок такий розумі. Так, ще де? Треба йому такий розовий шлюк. Не треба там нічого розове, Ілона. Вже давай це, тут такі ще горошинки. І ми кормимо все це буде. Що? Все йому корм буде. Корм? Ага. Добре, для циплятка корм. Так, квіточки ще приклеїмо швиденько, так? Да? Ага. На, саменька клей.
чим би його ще прикрасити, щоб він був гарненький. Зараз я піду, візьму папір, хмарки треба йому вирізати, да? Там сумно йому. Я... У мене є хмарки. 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 Сиди. Куди ти побіжала? Сиди, ти на занятті. Зараз я принесу. Я казала, хмарки клеїмо, а не марки. Ах, я думаю, хмарки. Не хмарки, а марки. Марки, я думала. Так, хмаринки будеш вирізати, так? Да? А й ти чекай. Ну чекай, я тобі даю. Чекай секундочку. Так, три будуть хмарки. А я чуть-чуть приклею сірочку. Ну давай, клей. Ось так, по кругу. А ти іще, от сірочка. І дощик. Так. І дощик в нас. І дощик, боже, ага. Все таке буде весела ціплятка, воно йому взагалі скучно не буде. На, ріж по кругу ножицями. Я цілим не хочу. Все одно. По кругу красиво, не хоч як. Ох, кого то так пірвав? Ну добре, будуть дві хмарки. Так. Да? Угу. Все, ще давай доклеїсь і квіточки. Да. І кружки. І кружочки. Да. Маленькі. Угу. Я сама хочу. Я знаю, ти все хочеш сама. Так. У мене ще є папочки. Потім діткам не вистачить в садочку. Та це ми новий купили. Звісно. І так. І та чута. Ну давай, клей. Будемо швиденько. Ось такі квіточки. Олівчиком треба показати, що вони ростуть. Да? Звідки ростуть квіточки? Ой, зайчик у нас хороший. Пригає. Дивіться, зайчик буде дивитися, як ти. О, боже, він скочить. Поскакав. Привіт. Ой, скотлячик. Видиш, як він нюхає твою роботу. Йому подобається, як ти зробила. Ой, зайчику, ти скоро нам яєчка принесеш. Пасхальні, малювати будемо разом. А в нього такі волосся. У зайчика не буває волосся. А в нього така чолочка, він у нас голубоглазий красень, да? Да. Угу. А ну покажи, які в тебе оченятка, зайчику. Ой! Ой, боже! Втікає наш зайчик. О! Поскакав. Ну йди скач на землю. Ох, красавець. Так. Все. О, він нам тут налишав свої... Пір'я. Не пір'я, шерсть. Все, дякуємо за увагу. Всім привіт. Покажися, хто? Покажися там в камеру. Кажи привіт. Привіт. Все, пока-пока. Пока-пока. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки.